А ще у цей самий день, 32-го року, під час Великої депресії в Нью-Йорку, відкрився найбільший в світі театр мистецтв Radio City Music Hall, який розрахований на практично 6 тисяч місць. І з тих пір його відвідало більш ніж 300 мільйонів глядачів, побували на прем'єрних показах фільмів, концертах, спектаклях, урочистостях та святах. І сьогодні ми хочемо познайомити вас із незвичайним театром, але українським. І до нас на гостини, будь ласка, заходьте. Сьогодні завітали театр «Теней», директор театру Роман Соколов, режисер-постановник і засновник театру Віталій Сословець і актриса та керівник проєкту Аліна Німенко. Вітаємо, дуже раді вас бачити. Давайте одразу розкажемо нашим глядачам, що таке театр «Теней» взагалі. Самому жанру уже 1700 лет, и уже последние 10 лет в этом жанре присутствует наш театр. 10 января будет, оказывается, нам уже 10 лет. Мы совсем недавно для себя это вдруг вспомнили. Мы даже забыли о том, что мы так долго существуем. Слушайте, вот. Я пришел сегодня в студию и бачу какие-то реконструкции. Величезная какая-то споруда стоит. Це вы с собой привезли? Что это такое? Что это такое взагалі? Это просто у нас ремонт идет. Она не совсем большая. Это очень маленький экран. На самом деле ширина полотна на наших шоу составляет 12 метров. Это будет как-то использоваться в выставке. Это 4-метровый фрагмент. Это какая-то интрига для нас. Да, это будет сюрприз. Что-то покажете? Ага, ну добре, будет сюрприз, нам сказали. Чекаем, чекаем. Когда построите огромную студию, мы приведем все. Обов'язково дочекайтеся на сюрприз. Добре, давайте повернемося до театру. Театр «Теней» – це німе дійство? Чи воно супроводжується музикою, чи словами, чи чимось ще? Розкажіть, будь ласка. Це камінь в мій огород, так? Окрім світла. Ну, світ, тінь, звук, музика. Можна робити озвучку, можна навіть розмовляти. Я іноді кричу на сцені. Публіка все слышит, улыбаются. Не с тобой, это целый за кадром? Ну, как за кадром? Нет, не за кадром. Это все в кадре происходит, но когда музыка очень тихо, а ты говоришь очень громко, то публика все слышит. Я маю на увазе, вы там кажете, куда ты руку поставила там, чи ногу? Это тоже слышно. Иногда заходят, ребята, тише, в зале все слышно. Давайте трохи далі сцену поставимо, щоб ніхто... А які були курйози взагалі отакі смішні, розкажіть? Можете згадати так? Ой... Это вообще жанр сам по себе смешной. Здесь кто-то забудет выйти из экрана, начинается следующая сцена, человек просто сидит на своем месте и не понимает, что ему делать. Он думает, что он делает все правильно. А люди же не догадываются, что это какая-то помылка, они просто чекают. Вот это самый сильный момент в этом жанре. Публика вообще ничего не понимает. Не самый смешной случай. Для нас это была катастрофа. Но когда наш звукорежиссер и видеоинженер вдруг включил видеоизображение не в обратной проекции, а в прямой, и когда все движения в одну сторону, и нам приходилось по ходу шоу автомобиль, например, делать не в правую сторону, а в левую. Вот это, наверное... Он вам зеленый выступ лаштував. Да, и это очень сложно. Вот буквально недавний концерт в Минске был вот именно таким веселым. Так а что сложного? Вот и нормально, я сел в машину, это машина очень поехала, хороший но поехала тренинг назад. Артист. Ну, пришлось импровизировать на месте. Ну, глядачи пометил, че не? Нет, я потом общался со зрителем. Был из четверых зрителей, с которыми я общался, один технически подкованный мужчина. Что-то понял, что что-то не то. Остальные трое даже не обратили на это внимания. Не впав экран просто так и все. Экран стоит, все. Скажите, будь ласка, чи всі актори, які займаються театром «Теней», мають бути пластичними, спортивними? Вообще, да. Это как бонус для этого жанра. И танцевальными, и растянутыми. И актерами должны быть. Музычными, так? Это все. То есть, как бы шоумен, шоу-гёрл, то есть выходишь на сцену, должен уметь все. Но таких очень мало. Ну, тобто, навчитися, так сказати, я маю піти навчитися кудись на якийсь конкретний факультет, такого немає. Такого нет. Ага. На сьогоднішній день по поводу театру «Теней» такого нет вообще. І як же ви знаходите такі таланти? Ми не знаходимо таланти. Вони появляються от в цьому екрані. Когда туда приходят, они сами не знают, что они там что-то могут делать. И уже обучаются в экране. И сколько часу занимает навчание? У каждого по-разному. Да. Это индивидуально. Вот у нас Алина пришла и сразу влилась.
Сразу, а якось конкрет... как на свое место пришла. Конкретно якось відрізняються актори звичайного театру и театру теней? Да, конечно. Мы не драматурги, это точно. Але ж ви могли б і те зіграти, і те. Ну, драм-актер должен говорить, мы не любим разговаривать. Але вас чую в залі. Ну, это уже экспромт. Я зрозумію. А чи вмієте ви щось таке робити, чого не зможуть зробити звичайні актори? А этого сколько угодно. Да. Наприклад. Да. Да вот, Рома, возьми любую форму. Да все что угодно. Обычный актер засыпется и ничего не сделает. Ему надо, ему надо самовыражаться голосом. Контакт с публикой. Да. Контакт. Это очень сложно. Мы же зрителя только слышим по его реакции. Мы его не видим. Ага. И знаете, это как, ну вот ты слепой и ведешь машину. Да? Помните, слепой и глухой. Вот слепой за рулем, а глухой или как-то... Да ладно, все, да? ты засыпался. Примерно так вот. Вы не бачите публику, но только можете відчувати и слухать, яка реакция идет из зала, так? Не, когда есть реакция, у нас ребята начинают бегать чуть-чуть живее. Они начинают ускоряться, то есть пошел обмен энергетикой. Идет, то есть хорошо, когда зал молчит, и смотришь, ребята уже так потихоньку. Публика разная. В 13:00 есть... на шоу публика одна, в 16:00 уже другая, в 19:00 она уже третья. Добре. А знаючи про те, що ви ще й гастролюєте за кордоном, так? А щодо публіки, наскільки відрізняється, якщо ще не тільки по часу її порівнювати, але й по країнам? Яка різниця є? Ніякої. В нашому жанрі, наверное, вообще всі зрителі одинакові. Реакція завжди однакова. Да. Позитивна. Є люди, які кому-то щось не подобається. Ну, я думаю, таких вистачає везде. Хлопці, вас приємно слухати, але Аліночка нічого нам не розказує, то я звернуся до неї. Вона акторка, вона у вас головна акторка. Як вам живеться в такому колективі? Чим ви пишаєтеся в роботі театру тіней? Развитием. А саме своїми якимось? Своїми? Тим, що я узнала о театрі тіней намного більше, ніж всі інші. Учитывая, що я вже 8 лет в цьому жанрі. Да, и я понимаю в формах и в создании форм больше, чем... Вы одразу пришли в театр теней, чи до цих 8 років, чим ви займалися теж театральним? Я займалася. У неї була нормальна професія. Я була, так, сперва було в мене все добре. З нормального шляху. А потім случилось так, що я попала в театр теней, і все. І все. Я от сижу, і в мене до вас велике прохання вже показати, для чого ця конструкція, і що ми можемо показати. Давайте сюрприз нарешті для глядачів. Програмі «Ранковий настрій», давайте покажемо справжній театр теней. Давайте. Будь ласка. Просимо. А я посижу. А ты посиди.
Вау, це просто неймовірно, слухайте, яка вистава. Дуже вам дякуємо за такий шикарний сюрприз. Ота пташка, то були ви? Так, це був страус. Як називається ця вистава? Поющий страус. Поющий страус. Співаючий страус. Да. Ну, наскільки він мог петь. Це уривочок чи повна? Це повний номерочок. Повна така. Це такі невеличкі номери, які складаються вже на повну. Ну, це зовсім маленький номер. Це короткий скетч. Це перебивка. Ну, нам дуже сподобалося з Юлією. Сиділи тут, ну, Адель теж, дуже понравилася. Так, а концерт ваш, він складається от з таких невеличких номерів? Чи є якийсь один довгий, чи як взагалі він виглядає? Він складається із номерів. Но у нас є один персонаж, який зв'язує це все, він проходить через всі номера в цьому шоу. Да, він так от, як би, за хвост все витягує за собою. Тобто, определеної цілі немає ніякої. У нас є режисер, який знімає кіно. И у него много идей? У него много идей. Что-то у него получается, что-то у него не получается. В итоге у него все получилось. И вот этот человек, который показывает, как он живет и что он делает. Тобто він основний генератор ідей, і питати вас про те, як ви їх вигадуєте, не варто зараз. Абсолютно. Чи ви також приймаєте участь? Ні, ну как. Вот генератор ідей. Генерація така у вас спільна ідея? Да, ну можна сказати. Ну взагалі, ну, працюєте разом, то... Работаем вместе, то есть я люблю, когда работает коллектив, участвует, он принимает участие в создании номера, то есть мне это очень приятно, и тогда получаются такие вот вещи более интересные, потому что когда один... Так, звичайно, коли інші ідеї. Скажите, щодо вистав, у вас на сайті є анонс того, що ви робите попелюшку, таку виставу. О. Вона у вас класична за сценарієм, чи там якісь є... комічні моменти, або, може, вона коротенька. Розкажіть, будь ласка, докладніше. В принципі, там є два варіанти у нас Золушки. Вже аж два варіанти. Ну як, взросла і дітка. Для дітей і взрослих. Навіть так. А різниця в чому? Ну, розмір тої... У нас в взрослій версії Золушка залишається з королем. А не з принцем. Да, не з принцем. А мачеха залишається з принцем. Нічого собі інтерпретація. Це для дорослих, я так розумію? Да. А доця мачехи просить у феї, щоб вона подоскала йому парня. Їй парня. Ну, подвернувся принц. Ну, там і гонорари, всі діла. А король ізначально теж у феї попросив себе подыскать ей невесту. А, ему невесту. Так, там такой триллер. Замовляет себе бажання. Так. Да. Цікаво. Давайте розкажемо про плани на майбутній наступний рік і що нас чекає новенького. І, можливо, ексклюзивненьке щось. Якісь секрети? Насчет планов є секрети. Более того, ми, може би, зараз і готові і розкрити ці секрети. Да? Давайте. Ми об этом думали вже от... Ну, лет 5-6, может быть, мы об этом думали, но у нас никогда не доходили до этого руки, не хватало сил, времени. Mm-hmm. А, наконец-то, мне кажется, что мы созрели. Мы планируем где-то стартовать вот с такого дня, как с 8 марта примерно. Да? Mm-hmm. А, мы хотим сдвинуть этот пласт как детскую студию. О, уже? Открываете студию, дети будут акторами. Я теперь тоже буду знать. Да, дети будут актерами. Бачите, как вы вдало зайшли до нас. Возможно, можно расценивать по-разному. Может быть, мы хотим для себя подготовить в дальнейшем какие-то кадры. Да? Может быть, мы просто хотим что-то дать детям. Может быть, это будет просто как бизнес. Но я даже почему-то думаю, что как... Бізнес це буде навіть більш успішний, ніж взрослий. А я так не думаю, Рома. Окей, а для театру? А от і посмотримо, де ти через буде. Чи якісь, може, гастролі, нові країни, нові здобутки? Що ви плануєте для театру саме? Ой, більше часу для того, щоб створювати щось нове. От це єдине, що хотілося б. Як завжди, часу не вистачає. Репертуар будете оновлювати наступного року? Ми завжди його обновляємо. Його потрібно обновляти. Тобто це в планах, це буде? Ну, це завжди в планах, це по умовчанню. Оно так наповняється потихоньку, наповняється. Екран плануєте обновити? Це точно. Це вже все. Це йде в дитячу студію. На тренування. На тренування, так, репетиційно. Ви, наприклад, про розмір, ви сказали, що вони існують різні. А щодо кольору, можливо, матеріалу, ну такі суто технічні моменти. Вони можуть білий, чорний. А світло можемо мати колір? Звісно. Так?
А що, на що він впливає, от колір, наприклад, екрану? На контрастність, на угол обзору, ну, на яркість, контент? На... Ні, чим темніше екран, тим ярче цвіта, більш сочні. Чим він більш білий, тим менше. Здавалося, навпаки, він ще підсвічується і взагалі світло світло. А чому ми сьогодні свідки того, що в нас сірий екран? Чи це просто найменший, який ми можемо? Ні, це середній варіант, найстандартний. Во всьому світі використовується. Це німецький виробник. Екран обратної проекції. Екран обратної проекції. Стандартний, який використовується на всіх корпоративах, когда не хватает денег на светодиодное оборудование, допустим. Да? Разумело. Вот, а для театра теней это единственный способ самовыражения. Добре, ми тоді дякуємо вам щиро, бажаємо, щоб все, що ви задумали наступного року, щоб воно обов'язково здійснилося. Та, звісно, аншлагів на всі ваші виступи. О, а от це спасибо. Вам здобутків, гарних новин в новому році.